Як ми й анонсували, ми вже готові спілкуватися із нашими ранковими гостями про надзвичайно цікавий проект, який має назву Yoga with View. А це Софія Маренич, мандрівниця, та Вікторія Роганченко, інструктор із Хатха Йоги. Доброго ранку. Щойно ми бачили таку красу Сеневирського озера. Чи можна би було там втілити проект, про який ви нам розкажете? Я думаю, що без проблем. Ми якраз збираємося більше поїздити Закарпаттям, займатися йогою в найгарніших місцях. Це от один із таких пунктів, які ми для або цілей, які ми для себе поставили на це літо. І от ми вже почали їх потрохи втілювати в життя. Наприклад, минулого тижня їздили на заняття до санаторію Карпати, і в нас його було просто з прекрасним краєвидом, і гори, і замок, і пташки співають. Тобто, ну це дійсно дуже класно. Я думаю, що на Сеневирському озері ми теж побуваємо невдовзі. А розкрий, будь ласка, більше про себе, тому що ваша розповідь, це вона якраз є перед історією до того, як ви створили цей проект. Софія, я знаю, що ти багато подорожуєш. Так, ти мандрівниця. Розкажи, скільки країн ти відвідала? Насправді я майже ніколи не рахую, скільки я країн відвідала, тому що більшість з них я відвідувала вже кілька разів. Ну, думаю, їх близько 15 в Європі. І так, ми з Вітою довго досить мріяли про те, щоб разом кудись поїхати в подорож, а оскільки ми разом і займаємось йогою, то вирішили це поєднати. Тобто це такі два дуже класні моменти – йога і подорожі. І ми подумали, чому б ні, це було б насправді дуже щось круте, незвичайне і, напевно, цікаве іншим людям теж. А скільки ви вже займаєтесь от йогою? Я занимаюсь уже больше 10 лет, преподаю я не так уж и давно, то есть более года где-то примерно. О, 10 років. Да, ну это стиль жизни, я не могу сказать, что это философия, да, жизни какая-то определенная. Есть много стереотипов про йогу, что это религия, секта, еще что-то. То есть мы пытаемся разрушить этот стереотип. В принципе, сейчас в современности, наверное, это больше занятие спортом, а потом уже какая-то философия, она во что-то перерастает. Но на самом деле сейчас, то есть мы хотим сделать это, популяризировать ее больше в Ужгороде, в Закарпатье в частности, то есть не как секта, как все многие думают, а все-таки как времяпрепровождение еще в красивом месте, естественно. Отже, головний меседж проекту – це займатися йогою в гарних місцях. Ви охоплюєте не лише Закарпаття, вірно? Ну, на даний момент так. Тобто поки що їздили ми тільки по Закарпатті, але план у нас є один дуже хороший. Ми сподіваємося, що нам вдасться зібрати групу і в кінці літа, тобто відразу от перед початком такого активного робочого навчального року, ми плануємо поїхати в Італію, в Північну Італію, відвідати озеро Кому прекрасне і просто сидіти на пляжі, дивитися на гори, слухати спів пташок, нюхати там, не знаю, цвіт апельсинових дерев і займатися йогою. Я думаю, що це просто справжній дзен. Ти вмієш, знаєш, вмієш. Наскільки я обізнана з йогою, все-таки у цьому, не можу так сказати, виді спорту, є такий момент самозаглиблення, так? Десь ти поринаєш власні думки, прислухаєшся до свого організму. Чи в цей момент настільки важливо, де ти знаходишся? Да, обязательно. То есть все равно, когда ты не можешь полностью себя изолировать, то есть, конечно, там, может быть, Будды могут это сделать, то есть, но пока на начальном этапе, естественно, лучше понимать, где ты находишься, дышать действительно свежим воздухом, не находиться в зале, смотреть на то, что параллельно смотреть, заниматься и смотреть, где ты это делаешь. То есть, естественно, это все совершенно по-другому происходит, нежели в обычном залі. Тобто, я вважаю, це великий плюс. Чи може до вас приєднатися людина, яка насправді не займається йогою, але хоче подорожувати і десь просто собі отак релакснути в такому гарному місцечку? Тобто, головний посил нашого проєкту все-таки не інструктор, не семінари по йогі, а це для починаючих, які хочуть спробувати і бояться спробувати. Тобто, ти можеш сочетати і полезне з приємним, тобто, ти і будеш путешествувати, тобі буде цікаво. Тобто, у нас йога займає не очень много времени, то есть буквально 1-2 часа в день, и у нас очень много времени для того, чтобы посмотреть страну, все-таки ощутить там, где ты находишься по-настоящему. Йогою краще займатися зранку?
У каждого по-разному, то есть каждый раз по-разному. Когда находишь время, тогда и занимаешься, в принципе, я считаю так. Главное – регулярность. Так, коли ти набігаєшся по місту, яке досліджує, зробиш фото, то потім вже сили буде цієї його займатися. Ну, у нас запланировано, да, то есть есть в этом своя правда, поэтому у нас запланировано занятие йогой с утра, чтобы набраться энергии. Все-таки после йоги ты набираешься действительно энергии, у тебя есть возможность отдохнуть, и потом уже с силами смотреть новую страну. Софія, скільки часу вже ти займаєшся йогою, і чи в якій з 15 країн ти хоча б думкою задумалася, що там можна ще й позу якісь там? Я йогою займаюся трошки більше, ніж рік, тобто я ще далеко не професійна йогістка і в позі лотоса правильно не вмію сидіти, але все в процесі, я стараюся, над цим працюю. І так, в принципі, в мене така ідея виникла якраз під час однієї з моїх подорожей. Я в Іспанії була на березі Атлантичного океану, гуляю і думаю, боже, як би було прекрасно, якби ми зараз тут розстелили наші килимки, і сіли, помедитували, зайнялись йогою, було б дійсно круто. Але я, на жаль, сама поки що не така професійна, і я сама не ризикую, тому що ну це ж йога заключається в тому, Віта от підтвердить, щоб все правильно стати, правильно випрямити руки, спину і так далі. Тому поки що я тільки з інструктором. А тому мені потрібно. А медика ви з собою берете чи не потрібно? Ну, якщо хтось захоче медицинських працівників з нами поїхати, то ми тільки за. Ні, в принципі, йога достатньо травмоопасна, але якщо знати основні нюанси, то і слідити за цим, тим більше ми групу набираємо спочатку не дуже велику, тому, в принципі, я думаю, якихось нюансів не виникне по травмам. А от що з собою потрібно брати? От коврик. Софія, ти сказала про коврик, я от так подумала, то мені потрібно коврик ще з собою, так брати? Ну, це єдине, що потрібно в йогі. В йогі дуже удобно. Є коврик і все. То есть и место любое, в принципе, место подойдет, опять же, если это идеальное место комода. В нашем, взагалі, апріорі, ідеальне місце, мені здається. А так коврик і все. Чи, якщо зустрінете якихось інших йогістів, які захочуть вже в ході операції до вас приєднатися, то візьмете їх до себе? Звісно. З інших країн. Взагалі, часто зустрічаєте людей, які теж займаються йогою, вам там якісь, можливо, свої якісь пізнання, дослідження, висновки? На самом деле, на Закарпатті, говорю, то есть есть нюанс стереотипа йоги, поэтому многие боятся этим заниматься, скажем так, поэтому мы популяризируем это все больше, у нас нет какой-то определенной, скажем так, группы, которая профессионально каждый день занимается и развивается, то есть, но, в принципе, в Украине таких и школ очень много, то есть я езжу на семинары, на мастер-классы и в Киев, и во Львов, и вообще мы популяризируем йогу, делаем бесплатные занятия по субботам, поэтому в парке Підзамковий, да, поэтому у кого есть желание, присоединяются, опять же таки, тільки коврик і приходити на время. О якій годині можна прийти? Може, дійсно хтось давно вже хоче спробувати, йому цікаво, але ось не міг. Кожну суботу в 11:15 парк Підзамковий, Спартак, да, там. З собою мати килимок без подушки. Це заняття. Спати ніхто не буде. Ну, і єдине, у нас в кінці обов'язково є розслаблення, там можна і заснути. Серйозно? Тоді ми до вас. Після ефіру ми до вас. А от щодо ще одного стереотипу, який існує про те, що йога – це переважно жіночі заняття, то чи багато на вашій практиці було чоловіків, коли ви з ними займалися йогою, тобто коли ви їх вчили, чи можливо у вас був інструктор чоловік, тобто як з гендерним з цим принципом і в групу, чи очікуєте ви велику кількість чоловічої частини? Нам би хотілося. Да, да. Ну, естественно, мужчин занимаются меньше, но они занимаются. То есть те, кто попробовал это, понимают, что есть в этом определенные плюсы. Особенно качки в том числе приходят и развивают свое тело. То есть йога — это... Йога — это не... Я просто не уявляю людину с такими бицепсами, и они действительно занимаются? Достаточно тяжело всем, но йога — это действительно упор такой хороший, то есть нужно над собой хорошо работать. И да, действительно, молодые люди приходят для того, чтобы подвижность в своих суставах развивать, то есть это большой плюс. Ну и, естественно, инструктор по йоге очень много мужчин в первую очередь. Я думаю, все видели.
фотографії красиві. Чи можливо потрапити до вас в групу тому, хто вже має досвід, можливо, навіть там більше, не знаю, 10 років, 5, тобто в кого вже є певний досвід. Чи це переважно, в першу чергу, ви звертаєтесь до таких любителів, тобто людей, які тільки-тільки на витоках? Ми готові в нашу групу прийняти будь-кого. Тобто всім, кому цікава йога, хто хоче подорожувати. І в кого хто є хоче... закордонний. Це важливо. Так, або якому віза. Тобто ми залюбки приймаємо до нас усіх. І ну, також ми, звичайно, думаємо, що більше буде людей початківців все-таки. Тому що в Ужгороді йога поки що ще не так популярна. Але якщо хтось займається і хоче, ласкаво просимо. Насправді дуже цікава ініціатива, окрім того, що ви поподорожуєте в чудове місце, ви зустрінете однодумців, які розділяють вашу точку зору, ваші вподобання і плюс можуть вас навчити якимось новим навикам. Для мене йога – це ось таке щось з грані фантастики, я не уявляю, як можна так вигинатися довго на коврику, я б вже давно там заснула. Але насправді я знаю багатьох людей, яким дуже імпонують ці заняття, вони їм насправді дуже допомагають і почувши про те, що двоє з них були є пробні заняття, я так подумала, можливо, побачимося цієї суботи в парку під Замковий. Тому ми запрошуємо всіх, ви маєте зараз нагоду запросити людей долучитись до вашого проєкту. Будь ласка. Наша группа Йога With View в Инстаграме, прежде всего, приглашаем вас туда, то есть там у нас будут свои туры по Закарпатью, у кого нет заграничного паспорта, то пока стартуем так. Приглашаем вас всех, и вас в том числе, присоединиться не только к Кома, я думаю, что в планах у нас будет еще очень много-много-много стран, поэтому будем рады видеть в нашей группе, прежде всего. Хочу наголосити, що ну все-таки наша йога with view – це заняття на свіжому повітрі, тому нам потрібна тепла, гарна погода. І якщо ви ще хочете цього року позайматися, то встигайте. Це небо ми замовляємо на гарну погоду. Дякуємо, дівчата, вам за те, що завітали, розповіли за вашу ініціативу, бо це дійсно потрібно. І хай, можливо, не знаю, у вас не набереться така величезна група, але впевнені, ті, хто будуть, вони будуть справжніми такими фанатами йоги і подорожей, звичайно. До нас сьогодні завітала Софія Моренич, це мандрівниця, та Вікторія Рогаченко, інструктор з хатха-йоги. Вони всі ми разом сьогодні презентували проект Yoga with View. Не перемикайтесь, залишайтесь разом з нами. У нас зараз музика.